Ефективне управління та стратегічне планування – ось головні засади успішного розвитку громади. Наталя Гнатюк запевняє, найважливіше – це створити по всій Україні мережу справжніх фахівців. Онлайн-курс, він трохи загальний, тому що він всього 5 тижнів, але потім громада, яка пройде цей онлайн-курс, вона вже має хоча б уявлення, в якому напрямку рухатися. Як розбудовувати громаду, пані Наталя знає не з чуток. Бо працювати над розвитком рідного Грицева почала ще у 98-му році. Тож майже за 20 років і успіхів, і помилок готова допомагати та ділитися досвідом із колегами з інших областей. Поки що в Україні немає такого спеціалізованого якогось ні навчального закладу, ні якихось таких конкретних спеціальних програм для того, щоб готувати людей працювати з громадою. Для того, щоб людина, яка пройшла цей курс, щоб вона змогла проаналізувати ситуацію, що відбувається в громаді, які є проблеми. Активно працювати над онлайн-курсом почали ще взимку. Тоді селище Гриців стало своєрідною майстернею ідей. Позаяк ділитись своїм досвідом, сюди приїжджали експерти та керівники громад з різних куточків України. Говоримо про наповнення бюджету, про розвиток підприємництва в сільських громадах. Будемо говорити про стратегічне планування. Ось, і після того, як всі наші учасники і учасниці повернуться додому, які мають зробити кроки для того, щоб все ж таки інтегрувати наше навчання вже в свій конкретний досвід. Аби долучитись до онлайн-курсу та вчитись разом будувати спроможну громаду, потрібно подати заявку на сайті відкритої Академії сільського розвитку або ж долучитись до одноіменної спільноти в мережі Facebook.